зміни до бюджету міста викликані перерозподілом видатків в межах річного розпису. Це пов'язано із зверненнями головних розпорядників коштів. Збільшується бюджетні призначення головному розпоряднику управлінню освіти, молоді та спорту в сумі 100 тисяч гривень на проведення комплексної експертизи проєктної документації об'єкта будівництва, капітальний ремонт будівлі та благоустрій прилеглої території навчально-виховного комплексу «Ліцей Лідер». А також 100 тисяч гривень збільшується теж головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту на проведення комплексної експертизи проєктної документації об'єкта будівництва «Реконструкція стадіону «Юність». І головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту збільшується бюджетні призначення, а саме на співфінансування інвестиційних проєктів на об'єкт капітальний ремонт будівлі та благоустрій прилеглої території навчально-виховного комплексу «Ліцей Лідер» в сумі 5 436 222 гривні. І збільшується призначення головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства по програмі розвитку житлово-комунального господарства на 2021-2025 роки, а саме по сумі 125 тисяч для відшкодування вартості предмету лізингу по договору фінансового лізингу, і це по спеціальному фонду, і по поточних видатках 24 тисячі 500 гривень, це на погашення процентів та комісії. Ці кошти збільшуються за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по головних розпорядниках коштів, а саме по виконавчому комітету. Ми зменшуємо з програми надзвичайних ситуацій в сумі 4 349 500 гривень і по резервному фонду в сумі 1 436 222 гривні.